Восьмеро працівників Хмельницької 12-ї школи в п'ятницю отримали попередження про відсторонення від роботи на невизначений термін без збереження заробітної плати. Одна із них – медична сестра. До того часу, поки я не зроблю вакцинацію або не принесу довідку від лікаря, що мені не можна. Ну, таких довідок у нас не видають. Отримали свої повідомлення від директора інші невакциновані від ковіду працівники, як бухгалтерка Оксана Степанишина. Я була не згідна з тим, що мене відсторонюють від роботи, тому що це незаконно. Я хотіла вийти з кабінету і не підписувати нічого це повідомлення. Він мене в груди отак рукою тримав, не давав відкрити дверей. Я написала, що я заперечую, і підписалася. Готова йти до суду. Із її слів, зі 107 працівників школи спочатку не хотіли вакцинуватися близько 30, потім таких залишилося 8. Інженер школи Максим Кононов каже, не чекали настільки жорстких санкцій. Ми думали, що не дійде до такого, звісно, тому що, як каже наш прем'єр-міністр, вакцинація в нас є добровільна. А навіть якщо її зробили обов'язково, то для того мають бути законодавчі підстави, яких наразі немає. Директор школи Олег Сивицький заперечує, що чинив тиск на нещеплених працівників, каже, навпаки, замість відсторонення від зарплатні, запропонував їм дистанційну форму роботи. Хоча, говорить, надіявся, що за вихідні восьмеро нещеплених таки вакцинуються. Їм був час ще дано до понеділка принести документи або першу інформацію про вакцинування, або довідку від лікаря про те, що є протипоказання. Ми маємо виконувати розпорядження Кабінету міністрів, тобто це не забаганка. Учителька молодших класів Таїса Якубовська говорить, теж мала б відсьогодні проводити уроки дистанційно. Я сказала директору, якщо ви хочете мене забрати, виносите, беріть поліцію, надівайте кайданки і виносите мене за двері, але я все одно прийду і буду працювати. Таїса Якубовська вважає, що це порушує її права. Юристка Орися Підвальна каже, знайшла відповідну статтю в українському законодавстві. Є закон про охорону здоров'я, про захист населення від інфекційних хвороб, де в статті 12 чітко вказується, що при такій суспільній небезпеці, коли йде поширення інфекційних хвороб, потрібно, є обов'язок здійснювати профілактичні щеплення. Директорка обласного департаменту освіти Дар'я Басюк говорить, у понад 90% освітніх закладів Хмельниччини вакциновані всі працівники. Саме така вимога до роботи шкіл у червоній зоні. Та розказує, як має діяти директор навчального закладу у разі відмови працівників щеплюватися. Відсторонює, не оплачує відпустку, переводить на, відповідно до Трудового кодексу, на понижений оклад. Я, звичайно, категорично проти, щоб цінних педагогічних працівників відсторонювали, але ми живемо в умовах правової держави і повинні виконувати закони цієї держави, в якій ми живемо. Нещеплені працівники 12-ї школи вважаються порушенням їхніх прав, каже медична сестра. Інший співробітник, можливо, і може працювати дистанційно, то медсестра аж ніяк виконувати свої функції дистанційно не може. Вакцинована працівниця школи Ольга Семенцова говорить, точку зору колег поважає та працювати дистанційно через їхню відмову щеплюватися не хоче. Від цього не повинні страждати другі люди і діти. Ну, батьки ж хочуть, щоб навчались. І я би хотіла, щоб моя дитина вчилася не дистанційно. Максим Кононов каже, разом із невакцинованими колегами позиватимуться до суду і оскаржуватимуть рішення перевести їх на дистанційну роботу. Юристка Орися Підвальна розповідає, судової практики з таких справ до сьогодні не було, тому не береться говорити, чи зможуть восьмеро працівників виграти суд. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.